11 червня на Двірнянській РДА відбулося засідання комітету з проведення конкурсу на перевезення пасажирів на приміських маршрутах загального користування. Сьогодні відбулося конкурс, який був перенесений з 18.03 на сьогодні в зв'язку з оголошенням пандемії, конкурс по перевезеннях. На конкурс подало, на участь в конкурсі подало 15 заявників. До участі до конкурсу було допущено 7 учасників пройшли конкурс позитивно, 8 учасників були недопущені в зв'язку з недостовірністю документів, які подали, в зв'язку з порушеннями норм згідно правил Укртрансбезпеки, а решта пройшли конкурс і конкурс відбувся. Пакети документів подали 15 перевізників, 8 з яких не допустили до участі в конкурсі. Проблема склалася в основному та, що згідно нових правил Укртрансбезпеки, автобуси, які є не спеціалізовані і не переобладнані, які є переобладнані, вони не допускаються до конкурсу. Колись, пару років тому назад, такі автобуси допускали. Зараз, згідно нових вимог безпеки, автобуси, які переобладнані, не допускаються. І тому так сьогодні вийшло на конкурсі. Володимир Пасько запевнив, що незважаючи на те, що половина перевізників не прийшли, всі маршрути будуть забезпечені транспортом. З огляду на те, що жоден маршрут він не був такий, який не дублюється, всі маршрути будуть далі забезпечені транспортними засобами, оскільки це був черговий конкурс і на даних маршрутах ще присутні транспортні засоби. З огляду на те, щоб не було транспортного колапсу і додаткового навантаження на ті транспортні засоби, які зараз працюють на тих маршрутах, буде в найближчий тиждень оголошений новий конкурс. Якщо учасники зберуть достовірну інформацію, документи потрібні і буде наявні в них транспортні засоби, вони знову подають в Івано-Франківськ документи, і ми будемо знову їх розглядати на конкурсі. Тобто розрива не буде довго, і транспортом забезпечений район.